7. Сьогодні я на Chicago Motor Show. Тут сьогодні зібралися всі ті, хто любить мотоцикли, хто хоче мотоцикла і хто просто цим цікавиться. Людей безліч, декілька тисяч. Зал величезний, зал включає аж 8 показових залів. Отак. Далі вам покажу, які тут мотоцикли, які виставки, те, що нас зацікавило. Великим плюсом є те, що на всьому можна посидіти, все можна почіпати, все можна чіпати руками, на всьому можна сидіти, на всьому настрибати. І можна зразу дізнатися про ціну, про кредит. Тобто, по суті, з цього залу можна вже виїхати зразу своїм байком. Бачиш, зразу домовляється про купівлю мотоцикла. Зразу на шоу. No problem, you guys have a good one. And I know you actually walked in a little bit late. We're in the girls' camps. I want to make sure that we get to this picture. That's you flat tracking with your dad. So that is, so like I said, it's just. Тут є все. Резина, одяг, захист, аксесуари, будь-які деталі до двигуна, до вихідної системи, до всього.
кількість бородатих і волохатих мужчин на квадратний метр зашкалює, і рівень тестостерону також. Я ще ніколи не бачив стільки здорових бородатих мужиків в своєму житті в одному місті. Було безліч байкерських клубів, напівоголені дівчата, само собою, на виставках. І тут є все. Це просто для тих, хто фанат, це рай. Воно коштувало то $30, в тому числі парковка. Це варте того, щоб це побачити своїми очима. Дякую за увагу.